Так, всіх вітаю. Вирішив зняти відео про ремень до Fiat Doblo. От вже 6-й рік пішов, я цю машину маю, і все собі думав, що в мене ремень буксує і свище. От їдеш на машині, заїдеш у балку, намочиш там низько, особливо коли без защити, і свище ремень. Я собі так думав. А оказується, це не ремень свистав. А свистав оцей шківок у генераторі. От, генератор я зняв. Невдобно знімати. Отако ногами затримаю. Бачите? А воно, оказується, що свистало. Там є обгонна муфта. Почіпник. І він свище. І може довго їхати. І думає, що ремень натяжительний добрий. А оказується, оце свище. Буксує. А потім одного дня він вилітає. Добре, коли вилетить в такому місці, що нічого не наробило. Тобі недалеко вернутися полапти. А було так, що в мене вилетів він. Пірвав ремень. І назад зайшов на своє місце. Тако. Назад зайшов. А ремень вже пірваний. Мало того, що пірвав ремень, ще й залетів під шків колінвала і пірвав газорозподілительний ремень. Ну, щастя мені було, не погнуло клапана, бо я лише на стартері так цок-цок-цок-цок-цокав. Хотів, щоб дорватися цей ремень, а він залетів мені під шків колінвала. Коротше, це робить проблему. Оця штучка. Так що у кого свищить ремень, в першу чергу дивіться до цього шківа генератора. Бо от що воно робить. Є вихід з положення, коли лише свищиш і не збився центр, його заварити. От я маю один заварений. Тут обварюєш його, тут обварюєш. Но це я заварював вже, коли він точно тако само злетів у мене. Точно тако же само злетів. Центру вже, звісно, при такій заварці нема. Коли ви накручуєте його на генератор, вже там він віляє і рве ремень. Ремень борзо зношується. І натяжитель ремня теж борзо зношується, бо він весь час сіпається. Коротше, це неефективно тако заварювати, коли вже поломилося. Ефективно тоді заварювати, коли він ще не поломився почіпник, але вже не працює. Тобто заклинив він перший раз клини. От тоді. І от, якщо ви успіли його заварити ще до того, як він збився з центру, то буде він вам ходити. Бачите? Він віляє. І якщо він отако віляє, ви заварите, звісно, то все буде нехорошо. Так що, якщо у вас свистить ремень, то це, скоріш за все, не ремень свищий, а буксує оцей, ця обгонна муфта у шківі генератора. Ось такі діла. Якщо у кого свищий, знаєте, що робити. Все, на всіх Бог благословить.